У місті розпочали тестування нового мобільного застосунку «Картка Криворіжця», модуль «Зручний маршрут». Новий додаток стане помічником пасажирів у поїздках по місту. В режимі реального часу він допоможе відстежувати міський пасажирський транспорт, планувати свої поїздки та прокладати маршрути. Розробники наголошують, застосунок є безкоштовним і не містить реклами. Сьогодні, 4 вересня, презентуємо для бета-тестування мобільний застосунок «Картка Криворіжця», модуль «Зручний маршрут», онлайн-моніторинг пасажирського транспорту та можливість побудови оптимального маршруту відтепер у смартфоні кожного криворіжця. «Зручний маршрут» – унікальний проєкт як для Кривого Рогу, так і для України в цілому. Мобільний застосунок покликаний стати єдиним інструментом мешканців для зручного користування міським пасажирським транспортом. Застосунок дозволить містянам відстежувати прибуття транспорту на потрібну зупинку в режимі реального часу. Такого немає в жодному місті. Зазначу, що в локальному тестуванні застосунку взяли участь близько 1500 криворіжців. Бета-тестування означає, що йде випробування програми за участі жителів міста, які можуть подавати свої пропозиції щодо покращення її роботи.